Мої вітання всім шанувальникам смачненько. В ефірі передача «Смакота» та її ведуча Катерина Іваненко. Смачні пироги, як ніяка інша випічка, користуються особливою популярністю. Багато рецептів цієї страви передаються з покоління в покоління. Часом навіть найпростіші пироги прикрасять і зроблять більш вишуканим святковий чи буденний стіл. А що вже говорити про ті, які будемо готувати сьогодні? Та це ж просто смакота. Та й називаються вони святкові. Сьогодні у програмі пишні, духмяні та смачні пироги. Ну як без них обійтися? Вони головні гості на нашому столі. Бабусині рецепти збереглися й донині, радуючи нас неперевершеним смаком. У кожному виробі своя технологія випікання, замішування тіста та начинки. Нам знадобляться листкове тісто, сир, яйце для змащування, олія, борошно. Отже, розпочинаємо. Маємо листкове тісто, то його будемо розкатувати і формувати вироби. Спочатку дощечку притрусимо борошном, а потім скалкою будемо розкатувати наше тісто. Варіантів для тіста існує безліч. Пироги готують із листкового, заварного або рубаного тіста. Воно буває солодке, прісне, а також дріжджове. Деякі пироги смажать, а деякі випікають, змастивши яйцем для золотавого кольору. До речі, яйце можна замінити також і солодкою водою із медом. Зараз у сучасних господинь величезною популярністю користується саме листкове тісто. Це й не дивно, адже вироби з нього виходять надзвичайно смачними. Втім, процес його приготування не можна назвати простим і швидким. Крім того, багато хто не наважується братися за цю справу, побоюючись невдалого результату. Однак, незалежно від того, вдома зроблене листкове тісто чи куплене пиріжки з нього стають бажаними гостями на будь-якому столі. І вже навіть в такий спрощений спосіб приготовлені у домашніх умовах пиріжки не йдуть ні в яке порівняння із тими, які продаються в магазині. Ось наше листкове тісто вже добре розкатане. То зараз я вам покажу, в який спосіб ми будемо формувати наші пиріжки. Беремо ось таку формочку і робимо нею такі кружечки. Тепер зайве тісто прибираємо. І дивіться уважно. Беремо склянку, ставимо її посередині і трішечки притискаємо. Потім ножем робимо ось такі надрізи. Спочатку навхрест, а потім ці пелюсточки розділяємо ще надвоє. Тепер кожну пелюсточку ось так притискаємо. До речі, якщо у вас немає формочки, то не проблема, бо можна взяти будь-яку велику чашку і ось таку склянку. І виходить в нас ось така квіточка. Традиційний святковий десерт на урочистостях – пиріг.
Існує чимало рецептів приготування цього смаколику. Коли з'явились пироги, достеменно невідомо. Втім, з впевненістю можна сказати, що сталося це не одну сотню років тому. Рецепти передаються з покоління в покоління. Тим не менш, у кожної господині знайдеться кілька власних таємниць, котрі, як правило, унікальні. До того ж, родзинка може бути як у приготуванні тіста, так і у самій начинці. Загалом чіткого рецепту, за яким потрібно дотримуватися всіх пропорцій та інгредієнтів, не існує. Саме слово «пиріг» походить від давньоруського слова «бенкет» і вказує на те, що жодне урочисте застілля не могло обходитися без цих смаколиків. При цьому кожному святкуванні відповідав особливий вид пирогів, звідси розмаїття виробів як за зовнішнім виглядом, так і по тісту, начинці та смаку. Сама технологія приготування листкового тіста полягає у багаторазовому його розкачуванні. Тобто тісто замішується, охолоджується, а вже потім розкатується у тонкий пласт. І цей тонкий пласт кілька разів потрібно складати навпіл і знову розкатувати. Таку процедуру необхідно повторювати не менше 4 разів. Ще однією відмінною особливістю листкового тіста є велика кількість в його складі вершкового масла, так що воно досить висококалорійне. Тож нам потрібно дослухатись до порад нашого дієтолога, яка скаже про користь святкових пиріжків. Пирожки не являются диетическим продуктом, поэтому при ежедневном употреблении помните, что калорийность будет более 300 килокалорий. В тесте мы найдем минимум витаминов группы В, потому что здесь присутствует белая мука. В маргарине мы найдем, может, большей части трансжиры, поэтому полезность самого теста не особо актуальна для нашего организма. А вот о начинках можно поговорить. Они могут быть всевозможные, и из белковых продуктов, мясные, могут быть овощные, присутствовать. Здесь гамму уже дадут нам витаминный и минеральный состав, так как в тесте мы фактически полезности не видим. Тепер до виробів ще будемо додавати начинку. В даному випадку ми приготували сир і повидло. До речі, начинка – це справжній простір для фантазії. Її використовують як солоною, так і солодкою. Дівча моє хороше, ти знаєш мої сни, що я тебе кохаю. Ого! І сиром пироги. Ой! Можна додавати все, що ваша душа забажає. І овочі, і фрукти, і варення. Дівчина, як зачула козацьким рісунем, відразу запросила на свіжі пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, відразу запросила на свіжі пироги. До речі, найцікавіше, що у одних господин вироби виходять просто як витвір мистецтва, а от в інших господинь – несмачним шматочком тіста. І це, незважаючи на те, що готуються вони по одному і тому самому рецепту. Звичайно, тісто у приготуванні може бути вибагливим, але якщо додати до нього крапельку любові і душевного тепла, то пиріжки вийдуть надзвичайно смачними. Головне, щоб тісто доповнювало і гармонувало із різними начинками. Погодьтесь, чудові квіти вийшли. Як кажуть, все геніальне просто. А перед тим, як відправити вироби з листкового тіста в духовку, ми їх змастимо ще й збитим курячим яйцем. В такий спосіб пиріжки наші чудово підрум'яняться і не пересохнуть. Випікатися вони будуть дуже швидко, 15-20 хвилин вистачить. А доки будуть наші пиріжки готуватися у духовці, ми переглянемо рубрику «Простіше простого».
Хочу запропонувати вам свою страву – студентський сніданок. Для його приготування нам потрібно 2 яйця, твердий сир, помідори, горошок, кукурудза, сіль, перець та молоко. Спочатку ми візьмемо 2 яйця та вб'ємо в тарілку. Тепер додаємо молоко. Знову перемішуємо до однорідної маси. Додаємо горошок та кукурудзу, помідори. Перемішуємо, солимо та перчимо. Беремо сковорідку та викладаємо по всьому діаметру твердий натертий сир. Ставимо та чекаємо, доки він розплавиться до бульбашок. А тепер заливаємо нашу суміш та чекаємо, доки буде така хрумка корочка. Накриваємо кришку. Страва буде готуватися 2 хвилини. Цю страву можна смакувати як самостійно, так і з гарніром. Смачного! Святкові пиріжки нарешті і готові. Напевно, немає жодної людини, яка б не любила пирогів. Це одна з найулюбленіших випічок для багатьох людей, адже її аромат чудовий, хрусткий, а смак знайомий з дитинства. Отже, готуйте, експериментуйте, і у вас неодмінно все вийде. Хочеться перефразувати відомий вислів – готувати – це добре, а готувати дуже гарно – це ще краще. Тож готуйте разом з нами, готуйте так, як ми, готуйте краще нас. З вами була передача «Смакота». До наступної зустрічі в ефірі. Жив козак у війську, мав років 23, любив козак дівчину і сиропироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, любив козак дівчину і сиропироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, любив козак дівчину і сиропироги.